Шановні партнери нашої програми «Вода Трускавецька». «Вода Трускавецька. Енергія природи завжди з тобою». Ми збираємо на літак для підрозділу сил протиповітряної оборони. Літак, який буде елементом, таким мисливцем за російськими безпілотниками. Я думаю, що головний акцент буде на російських розвідувальних дронах. Долучайтеся, будь ласка, реквізити в описі до цього відео. Віце-президентка Сполучених Штатів Америки Камала Харріс та губернатор Міннесоти Тім Волц дали перше інтерв'ю в статусі кандидатів в президенти та віце-президенти. Відповідно, від Демократичної партії це інтерв'ю транслював телеканал CNN. А зі мною в студії зараз Іван Лозовий, юрист-міжнародник. Іване, вітаю. Вітаю, Дмитро. А от в цьому інтерв'ю Камали Харріс, звісно, нам дуже хотілося б почути щось про Україну, правда? Камала Харріс сказала про Ізраїль. Дослівно, я кажу сьогодні, Ізраїль має право захищатися. Ми б захищались, говорить кандидатка в президенти щодо Сполучених Штатів Америки. Ось і сказала про те, що ми повинні зробити, щоб працювати над рішенням щодо двох держав, де Ізраїль буде в безпеці. І рівною мірою палестинці матимуть безпеку, самовизначеність і гідність. Звісно, нам би хотілося почути бодай кілька слів щодо України, але ми їх не почули в цьому інтерв'ю. Наскільки це тривожний сигнал, на твою думку? Я вважаю, що ні, я би на це особливу увагу не звертав. Те, що Україна згадувалася під час цього інтерв'ю, по-перше, саме інтерв'ю не дуже довге. Наприклад, один кандидат в президенти може спокійно, і буває таке, є програма дуже популярна, 60 Minutes називається, 60 хвилин, де говорить з одною людиною до години. А тут значно менше. Людей, в яких брали інтерв'ю, було двоє. І залишається той факт, якого ми не повинні забувати, що Україна не є на топовому місці у списках пріоритетів для таких країн, як Америка. У них є інші проблеми внутрішні, серйозні. А Харріс і Волц, вони зараз займаються виборчою кампанією, то говорити зараз про Україну, де ситуація, скажімо, не вкрай погана, але не дуже хороша, їм незручно. Була згадка про Ізраїль, тому що і питання було про Ізраїль. Ізраїль має дуже потужне, досить серйозне лобі в Америці, і тому це питання є важливим, тим більше, що є фланг Демократичної партії, яке тисне на Харріс, щоб вона фактично перейшла більше на бік, скажімо так, палестинців. Вона висловила свою підтримку Ізраїлю, тому що це досить важливо у фінансовому і виборчому плані на наступних виборах, які зовсім не за горами. Так, але от я поділюсь своїми міркуваннями. Ми досить часто, ну, достатньо самокритичні, та, і говоримо про те, що, слухайте, дорогі українці, ви маєте розуміти, що світ не обертається навколо України, що в світі дуже багато проблем, люди вирішують свої питання, так? Але ж ми так навіть і не формулюємо. Та? Я от, до прикладу, я у тебе запитав, було б добре, якби ми почули бодай кілька слів про Україну. Я навіть це не виносив в топ-тематику. Ну, просто, щоб... все ж таки в Європі йде війна. В Європі, яка пережила вже дві світові війни. Я саме під таким кутом зору, не претендуючи на те, що ми центр Всесвіту, всі про нас мають дбати, пам'ятати, постійно говорити. Ну ні, звичайно, ми реалісти, та, такого не може бути. І те, що не пролунало питання щодо України, це ж можна трактувати і дещо інакше. Це симптоматично, що журналісти CNN не підготували питання про Україну. Там, де йде війна. От про Ізраїль підготували, про Україну – ні. Як на мене, це все ж таки певний, ну такий, ну як сказати, не тривожний, але це такий, ну, неприємний сигнал, мені здається. І ще раз, я би так не сприймав, я пояснив, чому, зокрема, пішло питання до Харріс відносно Ізраїлю. Тому що є частина Демократичної партії, які відверто, публічно давлять, вони дуже займають дуже про палестинську точку зору, і вони хочуть, щоб Харріс зайняла також таку. Тобто там є щось гостро, цікаво для журналістів, як інформпривід для того, щоб поставити запитання. В Україні де війна, зараз, ну, що поставити, що далі робити? Вона може повторити сталу фразу Байдена, що ми будемо з вами поруч до кінця, але це нічого не означає. Там запитання такого гострого, особливо, щоб міститися в таке доволі стисле інтерв'ю, для двох людей, бо Волц мав свої питання, до нього також ставили окремі питання
і намагалися трошки. Ну, CNN дещо лояльно ставляться до демократів, до Харріс і Волц, але тут я не бачив такого, відставлю питання. Чи ви підтримуєте Україну? Вона каже, так, до кінця, ми стоїмо з ними і все. Це не є запитання. Там була спроба, хоча більш лояльна, ніж, наприклад, було б на телеканалі Fox, але була спроба ставити питання, які насущі, гостріші трохи і актуальніші. А Україна ведеться зараз так, що ну, тут щось поставити питання. Будете підтримувати? Будемо. І все. Я, ну, це, можливо, ми вже до слів чіпляємося, але така у нас робота. Та? Я, звісно, більше підтримував би інше формулювання. Не до кінця, тому що, насправді, ніхто не знає, яким може бути кінець. Та? А скільки це буде потрібно? От як, в принципі, західний політикум цю формулу змінив і почав застосовувати, мені здається, вона є такою конструктивнішою, на мою думку. А те, що сказала пані Гарріс під час з'їзду демократів щодо України, про що може свідчити? Тому що ну, ми ж збираємо зараз по крихтах ті заяви, які можуть свідчити, як можливий президент чи президентка Сполучених Штатів Америки будуть провадити свою політику щодо України. Ну, вона згадала те, що сказала те, що фактично Байден весь час говорив про підтримку України, проти агресії Росії. І це сигнал, що, скоріше за все, її політика, якщо Харріс стане президентом США, не зміниться і не буде дуже сильно відрізнятися від політики Байдена щодо України. Але, з іншого боку, треба мати на увазі, що вона людина дещо невизначена, вона не була випробувана на високій державній посаді. До цього вона працювала прокурором в штаті Каліфорнія. Чимало питань під час цього останнього інтерв'ю з нею стосувалося того, що коли вона балотувалася в президенти США, не так давно тому, 4 роки тому, в неї були доволі радикально інші позиції по ряд питань. Наприклад, вона була за те, аби легалізувати фактично нелегальну міграцію в Америку, декриміналізувати, ліквідувати, наприклад, місця затримання тих, хто незаконно перетнув кордон. Зараз вона відхрещується від цієї позиції, і це цікаве питання, і правильно журналісти зробили, що намагалися доколупатися трохи до цього. Але для неї особливо, набагато менш ніж Байден, цікавить в якійсь мірі Україна особисто. Її радники, Конгрес можуть їй давати інші поштовхи і вектори. Але, наприклад, Харріс нещодавно сказала, дуже вона до цього не проводила якісь серйозні інтерв'ю, а такі саундбайтс, коротко якісь коментарі, висловлювала під час того, як проходила повз якихось журналістів, вона сказала, я взагалі-то ніколи не була в Європі. На відміну від Байдена, який до того, коли він став президентом, 7 разів побував в Україні. От такі речі можуть мати значення, якщо вона стане президентом. Це ж дуже гарна нагода запросити пані Гарріс в Україну, так? А це доцільно робити зараз? Це нереально. Надто мало часу перед виборами. Ніхто не їздить по закордонах, коли ось-ось вибори. Зрозуміло, я мав на увазі інше, щоб ось це запрошення лежало на столі, ось і за будь-яких обставин, або вона отримає перемогу на виборах, або не отримає, щоб вона приїхала до України. Ну, який смисл? Може, Трамп виграє все-таки, щоб зараз опитування не показувало. Це перше. Друге, відразу після виборів, там досить довго, на відміну, скажімо, виборів Великій Британії, коли наступний день вже сир Кір Стармер сидів в кріслі прем'єр-міністра після виборів фактично, тут буде аж 2,5 місяців, допоки новий президент займе крісло президента. Тобто буде більше з останнього часу запросити. Іване, а ви для себе сформулювали бачення того, а що нам очікувати в двох варіантах, та? У випадку, якщо переможе Гарріс, або якщо переможе Трамп? Так, і я не бачу, мені видається, що шанси доволі серйозні, що серйозної зміни політики США не буде. Бо треба не забувати, що політика Байдена, і про це вже дуже багато написано західними аналітиками, експертами, журналістами і політиками, що його політика до відносно війни в Україні була і залишається дуже такою половинчастою, дуже поступовою. Він і його головний радник з питань України Джейк Салливан дуже бояться так званої ескаляції, тобто застосування
Росією ядерної, можливо, тактичної ядерної зброї. І через це Україна не дотримує дуже багато, чого ми могли б отримувати для ЗСУ і мати зараз певну перевагу на полі бою, тут без сумніву. Я візьму такий приклад, ми вже в минулому говорили про нього багато разів, але це дуже показово, я це бачу відгуки від експертів західних, постійно Бредлі, наприклад, це зовсім не ескалаційна зброя, це доволі стара машина, але вона дуже перевірена, броньована машина піхоти, вона має дуже хорошу зброю, дуже гарно себе показує в Україні, і ми отримали, ну, десь приблизно 300. Тоді, коли тисячі їх стоять на складах американської армії і Пентагону, і їм не потрібні. Байден міг би спокійно дати ще 500. Мінімум. І де тут ескалація? Тут просто броньовані машини піхоти, бойові, так, але тут не може бути мова про ескалацію. Але це не робиться. Є причина на це, і тут нам дуже зашкодив Джейк Салливан, головний радник Байден. Він в одному інтерв'ю розкрив, що він очікує, я так інтерпретував його слова, які майже це відверто говорить, він очікує, що Путін і росіяни, їм надоїсть ця війна, і вони в якийсь прекрасний момент скажуть, ну досить, давайте вже серйозно, домовляємось якось і так далі. Це безумовно ілюзія, це фантазія, і показує, наскільки ця людина, Джейк Салливан, радник з питань національної безпеки, особисто до президента США, не розуміє ситуації, що відбувається тут взагалі. І це для нас величезна проблема. Я думаю, ось чому корисні інтерв'ю з політиками. В них вони мимоволі показують хід своїх думок, що вони думають. І ми можемо оцінити, наскільки це може бути далеко або наближено до реальності. До речі, останнє повідомлення, яке я бачив, Сполучені Штати Америки відмовили в наданні техніків для ремонту винищувачів F-16. Я просто от міркував, а де, в якому епізоді тут росіяни це можуть протрактувати як якусь додаткову ескалацію? Дуже багато чого важко зрозуміти відносно політики Байдена Салливана, якщо не зрозуміти, що особливо Салливан, бо ми бачили від дебатів Трамп Байдена, що Байден фактично, ну, є латинська фраза non compos mentis, в нього ментальний стан не є задовільним. І це означає, що питання вирішують всі питання такі люди, як Джейк Салливан, його позицію ми знаємо, і він не змінить її, бо це треба усвідомити, що відбувається в зовсім іншому ракурсі, хто такі росіяни, хто такий Путін. Це, здається, був міністр оборони Латвії, який нещодавно на днях сказав, що Путін – це уособлення російського народу. А вони думають, що Путін там тримає владу, жорстко придавлює репресіями інакомислячих. Тоді, коли тих інакомислячих дуже мало в Росії було і є, більшість підтримують. І це все показує, і анекдотичні випадки, і опитування. Але коли людина не хоче давати ради з реальністю, я би так назвав Салливана, то вона придумує для себе різні приводи для того, щоб ігнорувати факти. І це нам дуже шкодить. Але тут є надія на Європу, там дещо інша ситуація. Тобто це така, ну якби, ніби схоластична дискусія, що було первинне, курка чи яйце, так? А насправді на Заході люди починають розуміти, що Путін виконує програму більшості російського народу, які йому таку політику замовляють. Дивіться, проблема в тому, що ті, хто розуміли це, розуміють це, що Путін реалізовує політику, яку підтримує російський народ. Російський... Не лише підтримує. А замовляє, як? Замовляє, ну, бере участь. Совєтський Союз, да що ж таке, родина в опасності. Да? Ну, хіба вони цього не замовляють? Замовляють і беруть участь. Треба не забувати, що в них досить потужний рух. Волонтерів також. Приватні особи, які збирають там речі, тепловізор і так далі, інше обмундурування доставляють російській армії. Це ми знаємо також. В Європі ті, хто знали, хто такі росіяни, це ті, хто мали з ними безпосередній досвід. Це Балти і Польща. Це наші найкращі друзі. Вони говорять відверто, але одна річ говорити інтелектуально, інша річ відчути це всередині. На собі, що таке є влада, окупація Росії. Американець дивиться на відстані там 6-8 тисяч кілометрів на Бучу. Оце жахливо. А наступну хвилину він там займається, пече там хліб у тостері, чи готує собі сніданок. Ага,
Балти і поляки жили під цим гнітом, вони розуміють цю агресивність, навіть варварство, яке проявляють багато росіян, якого ми бачимо сьогодні. І вони прекрасно розуміють, що ця війна, по-перше, логічна з точки зору Путіна, бо він втрачав Україну поступово. Друге, вони розуміють, що вони під загрозою також. Потроху ця точка зору починає переходити також до інших країн Європи. Але там є свої нюанси. Наприклад, Франція завжди застерігалась і буде застерігатися лідерства США. Там, де Америка лідерує, Франція буде пасти задніх. І це пояснює, чому Макрон, де півроку тому, саме в той момент, коли Америка повністю пустила військову допомогу Україні, вистрибує Макрон за майже 2 років, каже, о, ми будемо, може, солдатів наших відправляти в Україну, даємо їм міражі, раптово він став лідером. Це дуже просте пояснення. Також, а це певна спекуляція політична. Ну, коли, отак, так, коли, так. коли політики топ-рівня граються цим, надаючи безпідставні надії, ну, мені здається, це не найкращий політичний варіант. Я абсолютно згоден. А Оліф Шольц, який уперто до кінця не надає Україні свої тауруси і не буде їх надавати, треба не забувати, що він служив віце-канцлером у Ангели Меркель. А ставлення Меркель до Росії і співпраця з нею, фактично, Німеччина і Росія під Меркелем, добре відомо також, вона сьогодні навіть не відступила від тих позицій. Вона не вважає, що вона помилки допустила, коли заохочувала Росію, прив'язувала великим цим пуповиною газовою всю Європу ледь не до Росії. Ці люди заважають, але в нас є також ще мало друзів, це Центральна Європа, крім Угорщини і в якійсь мірі Словаччини, але решта, наприклад, чехи, це наші великі друзі, поляки, само собою, румуни, болгари. Зараз у Румунії будується найбільша військова база Америки взагалі в Європі. І це також дуже добре. Але головна проблема, що Європа рухається надто повільно в допомозі нам. Вони вже говорять про потенційну війну безпосередньо решта Європи, бо ми також Європа, треба не забувати. Ми часом кажемо, Європа там, ми також Європа. Але фактично війни НАТО із Росією, і це навіть мені здається, зараз стає певною такою домінуючою думкою, а проблема тому, що Європа дуже велика, не може розвернутися на копійці і раптово бути готовим воювати з Росією. Але дехто це розуміє. Данія, наприклад, передала нам фактично всю зброю, що в неї є, бо вони це розуміють. І з іншого боку, на жаль, Данія не є великою потужною військовою державою. Тому тут є багато нюансів і по-різному до нас ставляться, але загалом підтримка є. Також є проблема внутрішня, про яку ми можемо поговорити. Ми, звісно, Європа, але та частина Європи, якій дуже не пощастило межувати з Російською Федерацією. Так? І ти згадав Ангелу Меркель. Мені здається, що керівниця, колишня керівниця Федеративної Республіки Німеччини, екс-канцлер, блефувала. От просто блефувала, коли пояснила позицію свою і своєї країни, коли сказала, що ми українцям надали час для того, щоб вони озброїлись. Я би прийняв таку позицію, якби за цей час Україна отримувала в тому числі і німецькі зразки зброї на той момент. Україна нічого не отримувала. Ось тому говорити про те, що це був час для переозброєння України, мені здається, що це маніпуляція інформаційна. Та, Німеччина прокинулася, але ми з вами згадаємо, що навіть в 22-му році там перша допомога була це виключно шоломами. Потім пішло, та, правда. Зараз, правду кажучи, Німеччина одна з найбільших країн, яка постачає в тому числі військову допомогу і в сфері високих технологій. Я, знаєш, коли ти згадав про Макрона, я подумав про інше. Також у керівника Франції був шанс стати лідером, так? І надати Україні ті ж самі міражі 2000-ні. Я розумію, що при цьому говорять, так українці не замовляли міражі, вони сфокусувались виключно на F-16, але мені здається, що якби була реальна пропозиція, та, то її б, мабуть, розглянули б. Але це вже якби факт, який, можливо, можна на сьогодні розвивати цю тему, і це теж буде корисно, тому що Україна потребує всього насправді. Такий масштаб цієї війни. А, Іване, якщо ми говоримо про ескалацію, та, і про те, що на Заході бояться цього слова і цього явища, Курська операція Сил оборони України як вплинула на розуміння ескалації? На розуміння ескалації, це чергова червона лінія, яку
переступили українці, наше ЗСУ, і Путін фактично виявився майже безсилим. Немає ніякої серйозної реакції, він не може навіть поки що згуртувати свої сили для того, щоб влаштувати контрнаступ. Але це доволі, я би сказав, дуже позитивне явище на Заході, курська операція. Безумовно, ми всі розуміємо, що якщо втратимо Покровський напрямок за рахунок Курської області, то це ми програємо. Але тут немає сумнівів, що на Заході сприйняли Курську операцію, офензиву дуже-дуже позитивно. По-перше, це змінило повністю тривалий такий нічия, де склалося, всі говорили, чи майже всі, про патову ситуацію, що там росіяни беруть трохи землі, наступають, ми трохи що зберемо, нікуди воно не йде, ця війна безнадійна і так далі, і так далі. Це дещо не виправдано, бо ми не так багато територій взяли. Якщо подивитися на Росію, і той малесенький клаптик, навіть маленька частина Курської області, що окупували ЗСУ, то це не так багато. Але ще раз, в плані піару, то треба визнати, що це дуже позитивне явище для нас на Заході. Ще одне позитивне явище, яке озвучив очільник Міністерства закордонних справ Чехії Ян Ліпавський, він сказав про те, що воєнні плани Росії не обмежуються захопленням України. Дослівно, наївно вважати, якщо Росія переможе в Україні, її танки зупиняться на її західному кордоні, заявив Ян Ліпавський. У викривленому баченні росіян суверенітет і цілісність сусідів і свобода їхніх громадян має відповідати російському баченню. Так? І мені здається, це справді це дуже важливі висновки, які, до яких приходять західні лідери. А, тому що досить часто, коли от навіть спілкування з нашими іноземними партнерами, коли намагаєшся їм донести цю ідею, що якщо Росію не спинити, вона не зупиниться, і одного дуже поганого дня ви біля своїх ошатних маєтків і будиночків дуже красивих просто можете побачити російський танк, який розвертається на вашій чудовій галявині, яку ви поливали регулярно, там поливаєте. І це будуть, ну, дуже погані відчуття. І я відверто кажу, от відчувається певний рівень недовіри, тому що іноземці думають, ну це українці їх так лякають. Ну, лякають, щоб давали більше допомоги, щоб підтримували Україну. І це от є таке відчуття. І коли ти розумієш, що люди не усвідомлюють масштабу цієї загрози, це якби погано. Те, що сказав міністр закордонних справ Чехії, наскільки буде визначальним формування оборонної доктрини країн НАТО на найближче майбутнє? Ну, дивіться, я вже згадував про те, що Європа фактично переорієнтовується. Вона робить це дещо повільно, але це дуже серйозна зміна векторів. Що я маю на увазі? Наприклад, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус ще раніше сказав, що Європа мусить бути готовою до війни з Росією у 2029 році. Чому за 4 роки? А дуже просто. Європа не зможе раніше підготуватися. Але це була публічна заява не від Чехії, а від Німеччини. Тому я читав дуже цікаву статтю принца Майкла, він один із королівства Ліхтенштейну, а це маленька держава, дуже маленька така Швейцарія, але це така впливова династія посередині Європи, і він писав про те, що ми вже знаходимося у стані війни з Росією. І ця думка ще раз починає ще більше і більше набувати обертів всередині Західної Європи, яка для нас є такою важливою. Проблема в чому? Що ми до певної міри є жертвами власного успіху. Що я маю на увазі? Те, що Україні вдалося зупинити російську навалу, і росіянам вдалося тільки зайняти 20% території України, ну, коли ми говоримо, що вони підуть далі, як ти кажеш, і там хатинки десь в Гамбургі, поруч з ними будуть стояти російські танки, то воно виглядає дещо неймовірно. І це трохи проблема. І тут потрібні нові ініціативи. Наприклад, я за те, щоб президент Зеленський нарешті озвучив абсолютно реальну цифру наших загиблих і наших важко поранених. Бо ця цифра, яку він раніше в цьому році озвучив, 31 тисяч, всі розуміють, що це несерйозно. Але це покаже ту ціну, безумовно, буде певний відгук в суспільстві, може не всі готові, але головне, що це
буде демонстративно, буде абсолютно показово для всього Заходу, в першу чергу для Європи, ось що у вас відбувається. Це просто катастрофа. Якщо ми не будемо на цьому оголошувати, буде дуже повільно далі йти переорієнтація в Європі. Насправді така трохи дивна ситуація. Якби Київ за 3 дні і Бліцкріг і все таке інше, то очевидно Європа б відчула рівень цієї загрози, тому що усвідомили принаймні країни, які межують з нами, та ж сама Польща, так що вони наступні. З часом, зараз, розуміючи, що росіяни за 10 років тяжких боїв закопали в землю українську більше 600 тисяч своїх воїнів і не змогли захопити територію Донецької і Луганської областей цілком, так? Це розслабляє, звичайно. Треба думати над тим, як робити зрозумілим рівень загрози для наших партнерів. Іван Лозовий, юрист-міжнародник, з нами був в студії. Дякую, Іване. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.